наступного разу замість 250 людей до 30 тисяч. Будемо продовжувати боротися, будемо проходити, ходити на мітинги. Там просто тиснути до кінця. Взимку, коли проходять засідання Верховної Ради, скільки депутатів приходить у Путві, це може бути відповідь на ваше запитання, чи приймуть вони цей закон, чи ні. Це виробництво не гуманне, а моральне, не сучасне. Тварини такі ж мешканці цієї планети, як і ми. Ми викупили животних з пушної ферми, ми бачили, в яких умовах вони живуть. Це страшніше, ніж смерть, я вважаю, таке життя. Я не підтримую цю ініціативу, тому що це буде прийняття цього закону, принесе за собою дуже печальні наслідки, катастрофічні наслідки для економіки. Хутрове виробництво заборонено або обмежено вже в 18 країнах Європи. Через це розпочалося переміщення цього виробництва, дурного, жорстокого та шкідливого для довкілля та здоров'я людей в Україну. Навіщо нам, людям 21 століття, в еру високих технологій тут? Ну, по-перше, 1500 робочих місць. В Китаї закривається, скоро можуть закритися всі заводи Huawei, а там працює багато більше людей. Так, 80 мільйонів доларів Україна отримує з продажі продукції. Їх не буде. Продовжуємо вбивати сотні тисяч тварин. Вложено було 100 мільйонів доларів інвестицій в цей бізнес. Життя в тих умовах, які предоставляє ферма, це адські мучення. Багато хто не вважає це чимось поганим, бо вони не переносять на себе ці страждання. Да, ми ніколи не приходимо, що ми в деяких питаннях ми не розбираємося, але принаймні в нас є бажання з'ясувати, в чому проблема, розуміння, що це є проблема, і вирішити якось ці проблеми. Де його не ношу? У мене немає. В такому пафосному, архаїчному одязі немає потреби абсолютно. Ну, це не модно. Продавці-консультанти цього даже не слышать, і все одно продовжують предлагати якісь моделі одежди з пухом, смехом. Замінює синтетичними варіантами, особливо коли такі акції, ми виходимо в штучних шубах. Большинство, когда вот видят животных, когда общаются с лисицей, могут ее потрогать вживую, то есть они меняют свое мнение. Мы намагаємося вести діалог, давати літературу, показувати фільми. Кожен має гнути свою лінію, і як на мене, просто той, хто буде більш переконливий в аргументах, в доводах, в системності, послідовності, візьме вгору.